Всім привіт! Зараз ми знаходимося на нашому цеху металообробки біля нашої ділянки ЧПУ. І хочемо вам продемонструвати сьогодні, як ми обробляємо наші плити, як ми робимо посадочні місця під підшипники в плитах, тобто в корпусі подрібнювача. Зараз розвернемо камеру. Ось зараз у нас на нашому станку, я вам крупним планом покажу, це наш новий станок. Станок фрезерний, вертикально фрезерний оброблювальний центр. Так, щоб зрозуміти його габарит, мені треба відійти дуже далеко, тому що він займає, по суті, так, колосальне місце. Цей станок новий, ви могли бачити відео, як ми його привозили, як ми його розпаковували, як ми його встановлювали. І зараз ми налаштували, увели його повністю в роботу. І на ньому ми обробляємо всі наші плити до всіх наших подрібнювачів. Ось таким чином відбувається обробка зараз. Можна побачити, до речі, от така купа плит стоїть у нас. Це все, що за сьогоднішній день має у нас на цьому станку обробитися. На даний момент обробляються плити до 80-х подрібнювачів, тобто М80БД, М80Е, також М80ТР. За одну установку ми ставимо по 4 плити на станок. На даному етапі обробки зараз проходить фрезерування по контуру посадочних отворів. Після цього етапу буде відбуватися в нас розточування, чистове вже розточування італійською розточною головкою для досягнення точності 1 мікрон. Тобто сама головка, сам інструмент дозволяє нам досягати такої максимальної точності. Можете побачити швидкості переміщення станка, тобто як він проходить від отвора до отвора. Дуже продуктивний станок, дозволяє робити нам великі об'єми, дозволяє нам робити велику швидкість. Тут відбувається зміна інструменту. Такий барабан, от бачите, от весь цей інструмент, він приймає участь у виготовленні подрібнювача. Тобто це не просто, як знаєте, нам буває кажуть, там, що там той подрібнювач робити? Взяли кусок желіза, болгарку, дрельку, та й буде подрібнювач. Сварочкою прихватили, та й все. Але, як бачите, по факту, от тільки отака кількість інструменту, це тільки для того, щоб робити плити. Тобто тільки для того, щоб робити самі плити. Кожен з цього інструменту, я вже навіть не буду казати, скільки він коштує, ми беремо тільки високоякісний німецький інструмент. Тобто практично тут жодної там української фрези, там ще якоїсь радянської фрези в нас тут немає. Тобто це все або Німеччина, та, або Сандвік, Швейцарія, то, ну, різні, купа різного інструменту. Так само головка італійська розточна у нас стоїть. Ось зараз іде вже третій пас. Хочу вам, щоб ми з вами разом побачили, як буде відбуватися заміна інструменту і як буде відбуватися розточування, вже кінцеве, чистове розточування посадочних отворів. З цього боку, вже так, продовжимо нашу екскурсію, поки в нас там фрезерується. З цього боку у нас знаходиться ще один вертикально фрезерний станочок. Він у нас робить в четвертій усі, робить всі пази та посадочні поверхні в валах під ножі, також отвори кріплення. Тут у нас знаходиться токарна дільниця ЧПУ, це у нас два токарних станочка з ЧПУ. От зараз оператор проводить заміну кулачків і налаштовується на нову роботу. Тут у нас також два станка з ЧПУ стоїть. Це фрезерні вертикальні станки, вони трошки старішого зразка, але також вони в нас працюють дуже гарно. Тут у нас знаходиться шліфовка, це кругошліфувальний станок. На кругошліфувальному станку що ми робимо? Ми на кругошліфувальному станку шліфуємо всі шийки валів, тобто всі посадочні поверхні,
які відповідають за контакт із підшипником і контакт із самозаживними муфтами, всі ці поверхні ми шліфуємо обов'язково. Тобто ми не просто взяли, проточили і все, а ми точимо, залишаємо припуск, а потім ми шліфуємо всі наші деталі. От ви бачите, ви можете оцінити якість поверхні, тобто якість поверхні ідеальна просто. За рахунок шліфовки ми досягаємо також точності ідеальної. Тобто, що в нас нічого не болталося, що в нас нічого не було з зазорами, щоб ми нічого не забивали молотками. Тобто, в нас все збирається чітко, тому що все проходить шліфовку. Всі посадочні поверхні. Ось тут можете побачити заготовки на наші вали. Це заготовки на найбільші вали, на вали до 160-го подрібнювача. Також вони робляться на станках ЩПУ. Ось вже якраз зараз станок пішов у нас працювати на другу плиту, на третю вже точніше, дві вже зробив, по контуру розфрезерував, зараз йде на третю. Вже так, як в форматі екскурсії, я вам вже покажу нашу ділянку, заготівельну ділянку, тобто тут, куди в нас приїжджає метал, і ту ділянку, де ми метал нарізаємо на заготовки. Зараз якраз на станку лентопіл, він називається на російській мові, на українській, напевно, що стрічкопил буде. Ось так відбувається процес нарізання металу на заготовки. Бачите, проходить пила і нарізає. З цього боку така сама ситуація, тільки з трубами. Тобто з цього боку у нас нарізаються труби. Ось можете побачити, який об'єм металу ми перепрацьовуємо. Тобто це все практично в нас йде за тиждень навіть, може менше. Тут у нас знаходиться три фрезерних станка. Це фрезерні станки, які нам допомагають робити першочергову обробку плит. Тобто ми тут робимо контурну обробку плит, ми робимо тут обробку плит по поверхні. Бачите, зараз якраз оператор станка зробив плиту по контуру. Ось можна побачити, що плита є от ідеально рівною. Вона виставляється по базі, по індикатору, для того, щоб потім у вас контур плити був ідеально рівним. Тобто після плазми вона має ось такі от, можна сказати, там зазубрені, нерівності поверхні, а після обробки по контуру ми досягаємо ось такої якості поверхні. От можна так, можна показати, отак приїжджає плита, а отака вона стає вже коли ми її обробили. Так само і по площині. Вона була у нас по суті от чорна, а стала вона у нас фрезерованою по площині і блистить вже з всіх сторін. Так виглядає наш цех. Це один з наших цехів, де проводиться саме обробка. От зараз якраз у нас вже йде третя плита, закінчується, скоро буде четверта і вже буде розпочинатися розточка, те, що я вам казав. Я вас зараз проведу до ще одного нашого цеха металообробки, для того, щоб вам показати далі нашу систему, все, як у нас відбувається. Така сьогодні екскурсія для наших постійних глядачів і наших підписників каналу, та, в принципі, всіх, кому цікаво, як це відбувається, як ми це робимо. Зараз у нас хлопців перерва, вони якраз вже станки знаходяться в перерві, тобто станки не працюють. Ми маємо таку технологічну перерву, це у нас іде 15 хвилин, тобто 15 хвилин хлопці у нас мають право там
зайнятися своїми потребами, перекурити там і зробити те, що їм потрібно по факту. Це в нас відбувається один раз до обіду і один раз після обіду. Для того, щоб всі знали, що в них є своя якась певна перерва для роботи. Тут у нас стоять два наших зубофрезерних станка. На цих станках ми працюємо над нашими шестернями. Зараз я вам пройду, покажу. На жаль, зараз немає шестерні, так що вам показати їх в роботі. Але сам покажу вам сам процес, самі станки. Ось зараз біля станка тут лежать у нас от шестерні вже готові. Ось готові шестерні, вони якраз знялися з цього станочка, тобто він тільки от щойно закінчив буквально роботу. Шестерні знялися, всі шестерні ми перевіряємо на таких макетах ріжучих модулів. Тобто в нас стоять макети ріжучих модулів, потім ми шестерні, партію шестерні ми в обов'язковому порядку збираємо і перевіряємо, як вони йдуть на зачеплення. Тут у нас знаходиться ще токарний станочок один, це, до речі, один з наших найперших, напевно, станків. Тут у нас довбальний станок, цей станок робить шпоночні пази. Тобто, от якщо в нас є шків, то це шпоночний паз, це робить цей станок. Тут у нас дільниця термообробки, тобто йде термічка. От зараз якраз відбувається термообробка однієї з шестерень. Є індуктор, вставляється заготовка і йде процес нагрівання на ТВЧ зубів. Коли зуби нагріваються, вони опускаються в залежності від сталі, там від металу, якого ми обробляємо, вони опускаються або в воду, або в масло, і відбувається процес закалки. Після чого ми загружаємо наші деталі в печі для відпуску, для того, щоб надати необхідних механічних властивостей нашим деталям. І ми маємо на виході от вже шестерні після відпуску. І на цьому процес не закінчується. От бачите, вже шестерня нагрівається, от вже можна побачити, вона стає червоною. Після цього процес не закінчується, після цього всі шестерні йдуть далі на обробку механічну. Тобто ось ви бачите, вони стоять. І після цього їх далі роблять їм посадочні отвори. Тобто вони обточуються в нас по контуру, по поверхні і робиться посадочна поверхня для того, щоб муфта, на яку буде надіватися дана шестерня, чітко її обжала. От давайте повернемося з вами до нашого фрезерного станка, там, де у нас зараз відбувається робота з плитами. І я вам більш детально зараз хочу якраз оцей момент розточної головки показати. Це ще не всі наші цехи, це тільки цехи металообробки. Тут у нас в даному приміщенні ще знаходяться токарні нові станки ЩПУ. О, якраз ми прийшли на той момент, коли поставилась розточна головка. Ось, бачите, розточна головка заходить. Як ми ідеально підгадали з вами час. Розточна головка заходить і якраз от зараз відбувається процес доводки отвору. Тобто там точність буде 1 мікрон, це 1000 міліметра. Так це, по суті, швидко відбувається. Зараз ми з вами всі ці 4 плити пройдемо і побачимо. Артем, ти можеш, будь ласка, нам, коли закінчиться розточка, щоб ти нам зупинив станок, щоб ми оцінили якість поверхні? Добре? Зараз оператор, коли у нас станок закінчить обробляти наші посадочні поверхні, він нам зупинить станок, зробить паузу для того, щоб ми з вами подивилися на якість поверхні, на чистоту поверхні, яку ми отримуємо. В обов'язковому порядку всі наші деталі контролюються, тобто є вимірювальний інструмент. Після того, як деталі зробилися, відділ контролю якості, тобто по суті ОТК, він приходить людина спеціальна, яка бере вимірювальний інструмент і перевіряє всі розміри, чи вони дотримані до вимог креслення, чи не дотримані. Якщо розміри не дотримані, дана деталь не допускається до процесу збирання. Ви бачите, наскільки швидко станок працює. Так що
це порівняти там з радянськими станками розточними, то це було би просто в рази довше, просто в рази довше. І точність, відповідно, була би нижчою. Ми завжди боремося за якість, завжди боремося за те, щоб подрібний меч працював чітко, без проблем, без збоїв, для того, щоб наші клієнти були завжди задоволені якістю і їм було приємно працювати з нашим обладнанням. Сам станок, він такий, знаєте, в ньому можна як в окремій квартирі жити, настільки великий. Я можу ближче. У нас трохи шумно, бо хоча й перерва, але хлопці залишають лінтопільні станки, які працюють, які постійно ріжуть метал. Тобто у нас практично деякі станки, вони не зупиняються, вони ріжуть постійно. От зараз вже ми доходимо третю плиту. Нам Артем зупинить нам станок, і ми з вами зможемо оцінити якість саме поверхні. Хоча я думаю, що вже навіть звідси, в принципі, це видно, але ближче буде ще краще, кращий ефект. Так, це у нас третій отвір. От, і зараз пішла вже остання плита. Остання плита у нас закінчить роботу. І ми починаємо. Точніше, починаємо дивитися на якість того, на що ми отримали і того, що ми хотіли добитися. Можна так. Там, навіть зараз Артем нам запропонував, зараз ми залишимо один отвір необроблений і один оброблений. І зможемо оцінити різницю між ними для того, щоб порівняти, да, і дійсно побачити, в чому суть і для чого ми це все робимо. Для чого стільки зусиль, стільки інструменту, стільки роботи по тому, щоб досягнути отакого саме результату. От ми виключили зараз станок, відкриваємо двері. Дай тряпочку, будь ласка, чи обдуй так. Дай. О, тут якщо ми подивимося, ми бачимо, що поверхня є отакою, вона така шершава, з такими зазубринами. Ось тут навіть якщо відчути на дотик. Так, якщо ми зараз глянемо, я не знаю, чи ловить автофокус. Ось ця поверхня, яка вже обробилася, от видно, як вона блистить. Вона практично є зеркальна. Тобто вона є практично зеркальна, в ній можна побачити своє відображення. І на дотик вона є абсолютно гладенька. Тобто, ось, якість поверхні просто ідеальна. А отак відбувається, якщо ви просто обробляєте фрезою. І все. Тобто у вас є купа таких, скажімо, це називається шорсткість на технічній мові. І ця шорсткість, вона створює, по суті, такий ефект гори. Тобто це є такі вершинки, коли ви забиваєте туди підшипник, ці вершинки зминаються, і у вас потім підшипник починає бовтатися в посадочній поверхні. Коли ви робите ось таку шорсткість, практично її не видно, тобто її неможливо побачити на око, її можна тільки заміряти, то у вас підшипник сідає чітко, міцно, плотно, скажімо так, да? І він ніколи у вас не розіб'є ні цю посадочну поверхню і сам не розіб'ється тоді в процесі роботи. Ось, в принципі, те, що я хотів вам показати. Якщо вам подобаються такі відео такого плану із нашого виробництва,
коментуйте, ставте лайки, ми будемо завжди до вас прислухатися, дивитися на вашу реакцію. І якщо вам такий формат подобається, ми будемо знімати для вас частіше такі відеоролики, екскурсії прямі разом з вами по нашому виробництву. Дякую всім за увагу. Приєднуйтесь до нашої групи у Фейсбуці, до нашого каналу в Ютубі. Слідкуйте за нами, нам дуже приємно, що ви з нами. Бувайте!